Верховна Рада дозволила урядові не платити зовнішні борги, якщо виникне така потреба. Закон про мораторій проголосували сьогодні. За словами Арсенія Яценюка, в Україні зовнішнього боргу близько 70 мільярдів доларів США. Більша частина виникла за часів правління Януковича. Позичені тоді гроші до держскарбниці не дійшли, каже прем'єр-міністр, а віддавати їх треба. З кишень українців ці борги ми платити більше не можемо. Ця боргова операція, яка проводиться урядом України разом з нашими кредиторами, не має жодного негативного впливу ні на українські банки, ні на валютообмінний курс. Ми хочемо заплатити, але ми хочемо заплатити на тих умовах, на яких пропонує український уряд і українська держава. Поможіть не словом, а поможіть доларом, а точніше мільярдами доларів. І український народ оцінить це, і це буде реальною і відповіддю, і допомогою і Україні, і Європі в цілому. Прем'єр підкреслив, прийнятий закон лише дає право Кабміну на запровадження такого мораторію. А користуватися ним чи ні, вирішить уряд. Внутрішніх боргів мораторій не стосується, їх уряд повинен виплачувати.